Ну, я не потребую поваги чи відношення, я потребую стосунків. Я думаю, так само і перед Богом. Бог не потребує, щоб ми віддавали йому повагу. Бог потребує, щоб ви з ним будували стосунки. Ну, різні позиції. Я в Америці є правлячим архієреєм, то я можу приймати рішення. Я в Україні був помічником, я міг дораджувати або виконувати розпорядження правлячого архієрея. Так. Ну, в нас дуже величезний простір. Я не можу часто з ними зустрічатись, бо коли порівняти територію нашої єпархії до території України, то ми займаємо площу 15 разів більшу за Україну. Так що ми реально лице в лице бачимося два рази в році на реколекції, на конференції, це, як правило, весною, осінню. А так я часто з ними розмовляю по телефону, і за тих 6 років, що я є в Америці, кожну парафію я вже декілька разів відвідав. Ну, найближче ті, що живуть в Чикаго, тому що вони є ближче, скажімо, рукою подати. І я в себе маю, якщо, як то сказати, там, де я проживаю, я маю величезну таку вітальню, де можу приймати багатьох людей. Як правило, раз в місяць я маю різноманітні зустрічі з різними категоріями людей, зі священниками. Для мене це пріоритет стосунки з людьми. Я себе піймав на тому, що я дуже рідко сиджу в своєму офісі, я дуже рідко приймаю когось, завжди пробую сам зустрічатися. Наприклад, червень і липень, перед цим, як виїхати з Америки, я більше часу перебував поза Чикаго, чим Чикаго. Все-таки я вважаю, я люблю структуризувати, порядкувати, але я вважаю, безпосередні контакти є найважливіші. Я думаю, що їх приваблює те, чого ми самі несвідомі. Ми, як греко-католики, репрезентуємо церкву першого тисячоліття. Ми одночасно і православні, і католики, і східні, і західні. І це їх приваблює, що ми репрезентуємо церкву та, яка була в першому тисячолітті. Ну, я хочу сказати, для нас часто західний світ є стереотипний, якийсь ліберальний, чи якийсь такий спрощений, зворотньо. Багато американців достатньо віруючі. І я пригадую собі, я був на одній з наших так званих американських парафій, і там за столом сиділо так кожна родина, і в кожній родині 6, 7, 8, 10 дітей. Так що є частини нашої єпархії, деякі парафії, які достатньо традиційні. Я думаю, що вони не мають стереотипів, бо американці достатньо відкриті. І американські єпископи, коли ми говоримо про римокатолицьких, яких є більше, достатньо відкриті в стосунках і в якихось відношеннях з людьми. Ну, я не потребую поваги чи відношення, я потребую стосунків. Я думаю, так само і перед Богом. Бог не потребує, щоб ми віддавали йому повагу. Бог потребує, щоб ви з ним будували стосунки. І коли є стосунки нормальні, наприклад, вас з мамою, то є повага. Тому, якщо є правдиві стосунки, в правдивих стосунках завжди є повага до свободи, повага до твоєї думки, до твоєї позиції. Якщо є правдиві стосунки, там іде правдива, невдавана повага. І, звичайно, є міжне шарування там між людьми, але я би казав, ви глибинно люди ті самі, вони створені на образ і подобу Божу і шукають свого Творця. Тому, навіть якщо культуральні, ментальні, є певні відмінності, глибинно люди ті самі, вони того самого хочуть і того самого не хочуть. Отак, я сповідаю, особливо в катедрі, коли хтось попросить, деколи в неділю, там отців немає, йдуть в відпустку. У нас чування раз в місяць бувають, я сиджу також в сповідальниці. О, ні, люди не мають різниці. Люди часто зворотні, хтось хочуть
приходити до мене, часом просто приходять. Я думаю, що над тим немає, що хтось хоче чи не хоче. Я думаю, що я ніде не вчився, в тому є проблема, щоб стати священником, то ми вчимося. Єпископом ми не вчимося бути, але я думаю, що мій досвід монашого життя, мої різноманітні освіти, які я здобував, дають мені якось найкраще пробувати це моє служіння виконувати. І я пробую не грати роль єпископа, я пробую бути єпископом. Для мене єпископ – це той, який має більше влади і може більше послужити. Бог краще реагує на молитву святих осіб. Якщо єпископ святий, то на його молитву більше реагує. Якщо священник більш святіший, то на його. Для мене це є повнота церкви, що я одночасно є і католицький єпископ, і православний, східний, і західний. Тому для мене неймовірна радість бути в нашій греко-католицькій церкві, яка репрезентує християнство першого тисячоліття. Я думаю, саме то число, яке Бог на даний момент дав. Я думаю, що є потреба нових святих єпископів. Я думаю, потреба святості, вона ніколи не має межі. О, немає, тому що я люблю, як правило, як я особливо десь подорожую, пробувати страви, які є ті місцевості. Я не маю улюблених страв. Ну, як хтось хоче, я даю цілувати руку, але більш традиційно я кладу руку на голову, коли благословляю особу. Я думаю, що за слово «благослови» виходить з двох слів. Благе слово, скажи добре слово. І тому благословляти завжди є добре. Чи це є, чи то єпископ благословляє рукою. Я бачу, в своєму житті я часто, коли зустрічаюся з людьми, кажу, Господь вас благословить, Господнє благословення буде з вами. І я бачу, що люди дуже то цінюють і дуже потребують. І дуже часто дякую. Тому не лише при зустрічі, я часто практикую при розставанні поблагословити людину або при якійсь потребі, про які вона говорила, або про якусь ситуацію. Тому що Бог покликав єпископа до певного служіння, і одна з його покликань – це також благословляти. Ну, це так само, як вам зрозуміти, як ви вибрали саме свою дружину. В якийсь момент стає зрозуміло, ця особа для мене, і так само в якийсь момент стає зрозуміло, що Бог тебе кличе йти цією дорогою. Покликання реально ти ніколи не можеш роз'яснити, описати. Навіть коли ми пробуємо покликання наше описати чи роз'яснити, воно виглядає дуже бідне. Це є приходить певне усвідомлення з глибини нашого єства. Я думаю, що це так, як їхати по GPS. Можна не в ту сторону звернути, але Бог потім перерахує і нову дорогу, нове покликання нам дасть.